З усього сміття, що викидають українці, 70% – це пластик, 10% – бите скло, а решта – суто біологічні відходи, що йдуть у торф. На Полтавщині переробляти їх і досі ніхто не береться. Знову бідкаються члени обласної комісії з питань екології та раціонального природокористування. Врешті-решт потрібно нам будувати на Полтавщині сміттєпереробні заводи, як це є у Європі. А поки у нас будуть такі сміттєзвалища, які в більшості є стихійними, в більшості не є проектними, то я думаю, що проблема ця не вирішиться. Треба створити стратегію, вибудувати пріоритети, де мають побудувати ці заводи. Тоді питання зрушиться, вважає голова комісії Тетяна Корост. Тим паче, що існують іноземні програми. Можна знайти європейських інвесторів. Я думаю, що в першу чергу у цьому повинні зацікавлені органи місцевого самоврядування, тому що саме на їх покладаються обов'язки і благоустрою території, і забезпечення охорони навколишнього середовища. Я думаю, що і тим більше, що сьогодні ми якби знаходимося в стані реформ. Донині такої ініціативи немає. Тож сміттєзвалища продовжують забруднювати повітря і ґрунтові води, тим самим впливаючи на якість життя та здоров'я полтавців.